дві наймоцніші плаги, в яких прибула Польща, то ЛГБТ-ція і НД-ція. Решта плаг, плагюток, вони са не на тиле важні, щоб о них так аж вимавити. Коли спадном те дві найголовніші, наймоцніші вруги польські розбірові плаги, то решта гріховних малих плаг отпадном автоматично. Бо те дві плаги всюди. Вони впливають на мозг поляка, з якого з того мозгу codziennie tworzy się sumienie. I też Polacy bardzo dziwnie, dlaczego, no, znając, wiedząc, czytając całą Biblię, wszędzie, wszyscy księdzy, no może nie wszyscy czytali Biblię, ale jak oni przekręcają tą Biblię, znając o tej Biblii, niech lepiej za księdzy czytają i rozpowszechniają, tłumaczą, tłudyczą o tej Biblii, правники, може вони будуть здольні, здатні на щось, ніж омилені своїми догмами век в век, століття в століття ксензи, які трактують там Біблію як своєм, як своє мемуари, попросту. А може бути того і Бог хотів, щоб через те помилки, через те омилення, через те, ну, тотальне розбіжності з Біблією, том, який писали і європейські старі монахи, ксьонзи те саме. А зараз ксьонзи трактуємо том Біблію як свої приватні мемуари. Може, для того Бог і хотів так, щоб через те омилення польська і в агулі католицька, не тільки польська, католицизм як деномінація почала достосовувати ще до Біблії більш прецизійні, а не так, як вони би хотіли по-своєму, по-поганську. Я, власне, теж застанавливаюся, для чого так вели в Польщі превратовувавши не тільки в політиці, а й в догмах костільних. Може бути для того, щоб той костіл сам кидись через свої помилки в догматах, через своє візії мильному Біблії представлення і цілого хрещанства як своїх мемуарів люб апокрифів кидись сам впад в пулапки своєї облуди догматські, що нема по Біблії ідола як у Матки Боски. Вона Матка Боска, але вона не ідол на єдном праві пожьомі, як в Польщі з Єзусом, з Богом. Нема чишця і віля інших, але найголовніше того вже вистачить. І може бути, кидись костіл дойде, як з тим Мендлером, до якогось пункту неповруцення, до того гжеху і ошуства з тим самим шатаном в сутані Залєвським, псевдокщонзом, який використовує там сутана, щоб робити із щебі такого глосу католицького медіа, которому тему би глосу нібито віжили вірно костюлу католицькому. Але на самом деле он тільки використовує том сутане, то становисько, нібито ксьонза, а так направді псевдоксьонза, щоб тільки виконувач путіновські, путіновські, кремльовські замовлення, політичне, економічне, як їх це. Заложив сутану і працюєш. А там політиці щедзом, кшичом, де у нас шпеги, де у нас шпеги? Заглядаємо, у ліваків шукаємо, у всіх шукаю. А он тут щедзе, о, бачите. Ні, вони того не бачать, бо цілий догмат католицький не бачить своїх помилок, не бачить. Для того, може, так і треба, щоб через якийсь час з'явилося, ну, не то, що там є таких, як я там, а люди, які будуть вказували тому костюлу католицькому о своїх помилках. Не я тільки один, а сетки, тисячі і тисячі вірних хрещан. Нарешті, втеді може реформа того костюлу і настомпе. Може, кидись і дітяки зрозумів о омильності, о блендах костюлу нашого християнського
polskiego, ortodoksyjnego, prawosławnego i protestanckiego również. I co to znaczą te dwie plagi dla Polski? Punkt A, punkt B. Że pierwsza plaga to pedalskie, lewackie, LGBT-szne nasiona, kiedy Polaków w ogóle nie będzie w Polsce, bo oni będą wyradzali się. Ich po prostu nie będzie w Polsce, bo będzie pusta Polska, gdy ona pójdzie szlachem pedalstwa. Druga plaga to ludzie będą, to NDC, Mumba-Jumbowska, ale stan rozwoju w Polsce będzie jak Papua, jako w dzikich plemionach Afryki lub Południowej Ameryce.